Троє загиблих і троє травмованих. Пошуки ще однієї людини тривають. На Івано-Франківщині з висоти близько 40 метрів упав у річку вантажний автомобіль ГАЗ-66 із туристами. За попередньою інформацією, усі вони – громадяни Білорусі. Загалом у машині було 23 людини. Про це новини на першому повідомила речниця надзвичайників Івано-Франківщини Світлана Бабушкіна. Аварія сталася в селі Красник Верховинського району. Скручі автівка впала в річку Чорний Черемош. За словами Бабушкіної, тривають рятувальні роботи. Рятувальники врятували трьох осіб, передали їх медикам, після чого потерпілих було доставлено до Верховинської центральної районної лікарні. Також за допомогою лебідки від вантажного автомобіля рятувальники підняли з води пошкоджений автомобіль на колеса. Всього до рятувальних робіт залучено 12 одиниць техніки та 51 чоловік особового складу.